В Одесі стартував щорічний рейтинг 100 успішних жінок регіону. Експерти та звичайні інтернет-користувачі мають змогу обрати найбільш відому і впливову на їхній погляд жінку. Основні критерії – громадська активність, публічність та особисті досягнення в будь-якій сфері життя. Наразі в конкурсі взяли участь більш ніж 150 кандидаток, але списки можуть поповнюватися. Онлайн-голосування триватиме до 10 березня. Как происходит голосование? Раздается анкета экспертам, и они по 10-бальной шкале от 0 до 10 выставляют оценки. Считают ли они, что эта женщина успешна, либо неуспешна. Віддати свій голос можна на сайті odessamedia.net. Користувачі можуть щодня голосувати мінімум за 3 і максимум за 50 кандидаток. Підбиття підсумків конкурсу відбудеться 12 березня в міністеріумі.